Традиційно у цій порі розпочинаємо інформаційний тиждень разом із вами. На календарі понеділок, 16 жовтня. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні у випуску говоримо про таке. Захоплення профспілок. Історія продовжується. День захисника України. Дійство в обласному центрі. Пам'ятник учасникам АТО. Вшанувати героїв. Святкування в Ясіня. 520-й день селища. Фотоальбом про Ужгород. Презентація доробку. Продовж минулої доби ситуація в зоні АТО залишилася напруженою, однак контрольованою українською армією. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, незаконні збройні формування 16 разів порушили режим перемир'я. У відповідь Збройні сили України 11 разів відкривали вогонь на ураження противника. Таким чином, двоє українських бійців отримали поранення. Також на Приморському напрямку ворог двічі обстріляв опорні пункти Збройних сил України, а на Луганському напрямку ввечері зберігалася тиша. 15 жовтня в Україні розпочався опалювальний сезон. Соціальні об'єкти, а це школи, дитсадки, лікарні, мають бути підключені до тепла у разі пониження температури в приміщеннях до 16 градусів. Житловий фонд при температурі нижче 8 градусів протягом 3 діб. Як підкреслював прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, Україна вперше за останні роки повністю готова до опалювального сезону. Запаси палива є. До слова, він також наголосив, що підстав для підвищення цін на газ в Україні наразі немає. При удержанні 500 доларів США неправомірної вигоди затримано заступника начальника Тячівського відділу поліції ГУНП в області. В рамках кримінального провадження за фактом вимагання та удержання неправомірної вигоди, проведеним комплексом слідчих дій задокументовано злочинну діяльність. Кошти він вимагав від місцевого мешканця за сприяння з використанням свого службового становища у закритті кримінального провадження стосовно останнього і, відповідно, непритягнення чоловіка до кримінальної відповідальності. Фігуранта кримінального провадження затримано в порядку статті 208 КПК України. Держприкордонслужба вживає всі дієві заходи, щоб повернути у державну власність земельні ділянки, розташовані вздовж лінії державного кордону. На сьогоднішній день співробітники прикордонної служби у взаємодії з прокуратурою Закарпатської області вже повернули у державну власність 34 земельні ділянки загальною площею понад 132 гектари. Крім того, Мукачівським прикордонним загоном спільно з військовою прокуратурою Ужгородського гарнізону подано позов до суду щодо оскарження незаконних рішень про передачу у довгострокову оренду майже 90 гектарів земель, розташованих поблизу кордону. На цей час ці справи призначені до судового розгляду. Держприкордонслужба разом з правоохоронними органами і надалі проводитиме відповідну роботу, направлену на захист законних інтересів держави як на західній, так і на інших ділянках державного кордону України. Румуни перехопили вантажівку з контрабандними цигарками, яку прогавили їх українські колеги. Це сталося ще 25 вересня. Вночі на румунську частину пункту пропуску Дяково-Халмеу заїхав вантажний автомобіль «Вольво» з напівпричепом. У результаті поглибленого огляду було виявлено 249 тисяч пачок контрабандних цигарок. Їх винюхав службовий собака. Йдеться про контрабанду на суму понад 100 тисяч доларів. Хоча, якщо врахувати ціну за цигарки вже в ЄС, то вартість може зрости удвічі. 15 жовтня в рамках операції «Кордон-2017» прикордонники відділу вилок затримали нелегальних мігрантів з Південної Азії. За оперативною інформацією, прикордонники виявили в одному з готелів міста Виноградів двох чоловіків без документів. Обидва іноземці мали намір незаконно перетнути державний кордон та потрапити до країн Європейського Союзу. Для складання адміністративних документів за частиною 2 статті 204 КУПАП затриманих осіб доставили до відділу прикордонної служби вилок. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 15 жовтня зранку неподалік села Глибоке, що на Ужгородщині. Удар був настільки сильним, що ВАЗ розірвало навпіл, а Фіат вилетів на відбійник і завис на ньому. На місці патрульні з'ясували, що водій ВАЗ порушив правила дорожнього руху та допустив зіткнення з Фіатом. Правоохоронці надали першу медичну допомогу постраждалому чоловіку, а згодом карета швидкої допомоги доставила потерпілих до лікарні.
Чергова спроба відібрати майно Закарпатської обласної профспілки була нещодавно. Мова про будинок профспілок, що знаходиться на площі Народній, до якої завітали невідомі особи, проводячи заміри кабінетів та їх фотозйомку. Для недопущення рейдерського захоплення майна керівник обласної ради профспілок зібрав прес-конференцію для журналістів, на якій був і Андрій Білканич, тож розкаже більше. Незважаючи на неодноразові зазіхання місцевої влади на будівлю обласної ради профспілок у попередні роки, структурі вдалося відстояти свою позицію та право на майно. Однак чергова спроба заволодіти будинком профспілок в центрі міста змусила членів профспілкових організацій активізуватися, аби не втратити власну будівлю. Вчора трапився надзвичайний випадок, який я вважаю рейдерський, і не тільки я, а взагалі вся президія закарпатських профспілок вважає, що вчора відбувся чергова попитка рейдерського захоплення нашого будинку. Вчора невідомі особи зайшли до нас в будинок, почали ходити по приміщеннях, фотографувати, замірювати, робити якісь там відповідні фотозйомки. Реакція керівництва профспілки була миттєвою. Викликавши поліцію, зрештою вдалося з'ясувати і особи невідомих гостей. Ними виявилися представники проектної фірми зі Львова, яких супроводжували працівники Закарпатського окружного адміністративного суду, які, зі слів Володимира Фленька, претендують на будівлю. Назвали і причину. Ухвалене Кабміном розпорядження про передачу частини будівлі до сфери управління Державної судової адміністрації. Опрацювати питання щодо реалізації розпорядження Кабінету міністрів України від 29 березня 2017 року номер 221 про передачу частини будівлі в місті Ужгороді до сфери управління Державної судової адміністрації та проведення про результати інформувати Кабінет міністрів. Це було прийнято урядом. Для того, аби розставити всі крапки над «і», керівництво профспілки вирішило провести для журналістів прес-конференцію. Спільно із головою Закарпатського окружного адміністративного суду. Останній на зустріч не прийшов. Та в свою чергу запросив голову облпрофради до себе. Вчора я і запросив на зустріч для обговорення голову суду. От у мене є лист, який я йому датував, де я його запросив до нашої проведення прес-конференції на 9:30 в профраду для розгляду ситуації, яка склалася довкола будинку профспілок на Народній 5. Але, на жаль, я отримав буквально в 11-й годині зовсім інший лист, де голова суду мене запрошує вже туди на 12-ту годину. Такі дії судових інстанцій представники профспілкових організацій вважають агресивними та налаштованими проти вирішення конфліктної ситуації мирним шляхом. Тому й вирішили 14 листопада вийти на акцію протесту, яка повинна відбутися не тільки в Ужгороді, але й в Києві та інших містах України. Також Володимир Фленько надіслав листа першому віце-прем'єру Степану Кубіву, в якому пропонує провести зустріч щодо вирішення конфліктної ситуації довкола майна профспілок. День захисника України, а ще українського козацтва та покрови відзначали 14 жовтня. З нагоди свята в Ужгороді на площі Народній виставили десятки видів стрілецької зброї, артилерійського озброєння, броньовану та спеціальну техніку виставили у загальному доступі. Була там і Тетяна Легеза. Автомати, міни, БТРи та інша військова атрибутика з'явилася в центрі Ужгорода. До Дня захисника України та українського козацтва свої бойові знаряддя показували всі силові структури. Поліція, прикордонники, Збройні сили України. Автомати різного калібру та призначення показує військовик Геннадій Білий. Каже, для ворога підійде будь-яка зброя, але головне – це незламний український дух. 40-мм РПГ-7В для нічної стрільби. З ночником 1ПН-58. Використовується для ураження бронетанкової техніки і об'єктів. РПК-74 призначений для ураження живої сили противника. Для ворога вся використовується, а головне – дух українського війська.
Виставка викликала справжній ажіотаж серед населення. Цікавляться військовою атрибутикою і дорослі, і малі. Ось школярка Єлизавета, яка мріє бути поліцейською. 5, 45, 5, 7, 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
Та ви що? І цю штуку дуже тяжко так потягнути, дуже тяжко. Після школи хочу піти на поліцейського якось так. Це крута професія, вона дуже цікава така і взагалі дуже-дуже різноманітна. Хочете ловити бандитів? Да, та ви що? Це ж круто так ходити пів-пів-пів робити. А ось Ігор Савицький, як справжній козак в шароварах, вишиванці та жупані. І, звісно, гостра шабля. Розповідає про життя та основну мету козаків. Гостра? Пробуйте. Завжди знаходились ті, котрі хотіли трошки від нас щось забрати. І тому народ мусив бути войовничим. І так створилося козацтво. Козацтво – це вільні люди, котрі і на землі працювали, і займалися землеростом, і вміли себе заборонити. Тому традиції нашого народу козацькі ще входять в давній давин. Ну а зараз ми просто ці традиції маємо підтримувати, і щоб воно не забуло, що це наше рідне. Жителі Воловця шанувати пам'ять героїв війни на Сході тепер мають можливість біля пам'ятного знаку, який цими днями відкрили в селищі. Мова про його зведення йшла давно, оскільки воїнів, які віддали своє життя за Україну, у районі чимало. Про місце розташування, меморіала та доцільність його зведення дивіться в сюжеті Яни Шаршун. Тепер пам'ятник героям Небесної Сотні, учасникам Революції Гідності та воїнам АТО є у Воловці. Монумент урочисто відкрили цими вихідними, спеціально за тиждень до відзначення Дня захисника Батьківщини. Ідея створення пам'ятника з'явилася ще у 2015 році, на першу річницю початку Революції Гідності. Тоді вибрали місце перед районною адміністрацією та освятили його. Тоді, коли зародилася ідея, то ми відразу і запустили в роботу. Є в нас людина, яка виготовляє меморіальні знаки, Ігор Антонович Столярчук. То ми в нього замовили, він зробив проєкт, потім ми його затвердили як на сесії районної ради, так і на сесії селищної ради. І архітектура в Закарпатській області також надала добро, що такий пам'ятник може бути і має право на існування і на життя. Час відкриття пам'ятника вибрали не дарма. І для того, щоб вже було місце, де б можна було вшанувати героїв, і звели стелу. В нашому районі Воловецькому є близько 50 учасників АТО. На превеликий жаль, є загинувші. Є вже три особи, які померли після того, як повернулися з зони АТО. Це також сказалося всі ті дії, події, де вони перебували, в яких умовах. Тобто є, на превеликий жаль, і загинувші. Тому сам Бог велів, щоб ми їхню пам'ять увіковічили таким от пам'ятним знаком. 520-ту річницю від дня заснування СМТ «Ясіня», що у Рахівському районі, відзначили 15 жовтня. Зі співами, танцями та традиційними закарпатськими стравами і напоями там відбулися гуляння. Відсвяткувати там зібралося чимало людей. Побувала там і моя колега Яна Шарфшун, яка готова ділитися враженнями. «Ясіня» відзначає 520-ту річницю з дня заснування. Цьогоріч вже вп'яте на святі готували довбушеву юшку. Як ділилися експерти, це суп, який можна поставити все, що знайшли в лісі, від м'яса впольованої тварини до ягід. Юшку, що готували в Ясіня, варили з баранини. Шеф-повар – великобичківський селищний голова. Вариться так, як і всі супи, великий казан, якому більше 200 років, мідний. Баранина, перець, червоний перець, чорний. Ну і далі все, як на Закарпатті роблять. Картопля всього по. Потрошки, і от бачите, що вийшло вже. Казан майже вже котел порожній. Неважко здогадатися, на честь кого названа юшка. Олекса Довбуш – найвідоміший карпатський опришок, колись тут у Ясіня перезимовував. Довбуш провів дві зими у нашому селищі – 42-го на 43-й, 1742-43-го, і з 1744-го на 45-ту зиму Довбуш провів у Ясінях, де построїв каплицю
так вона і називається, Довбушева каплиця. І на зимівлю вони всі приходили сюди і тут зимували. Повстанці Опришки не дарма обирали ясеня для переховування. Селище знаходиться в самому серці Карпат. Взимку сюди не так легко потрапити навіть сьогодні, не те, що 300 років тому. Вони були без фамільні, без імені, без роду. Він відказувався від роду, від племені, від усього. Він діставав нову кличку і з того кличку умирав, аби не покарали його рід, що він пішов в опришки. Він відмовлявся від усього. Окрім цікавих розповідей про опришків, можна було послухати і місцеві колективи та дізнатися про гуцульські традиції, наприклад, весільні обряди. Хай ваше життя буде красним і багатим, як цей писаний коровай, солодким, як мід. Місцеві жителі – це головний скарб ясеня, а тому за вагомий внесок у розвиток селища та за сумлінну і ефективну працю їм подякували та вручили цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки, за сприяння якого, власне, і проходило святкування Дня ясеня. Кожен якийсь ніс свій внесок у розбудову селища, а це вчителі, підприємці, медики, інші працівники. Відвідувачі ж свята, як гості, так і ясінчани, з радістю вітали один одного з Днем селища та ділилися враженнями. Дуже гарно, дуже все смачно, дуже всі роботи зроблені своїми руками в людей, дуже прекрасні, дуже такі вишиковані. Дуже, дуже файно. Куштували банушку, куштували вашу баранину. Ну, такої в Києві баранини ніколи в житті не куштувала. У нас дуже хороший край, особливо гарне свіже повітря. Тут дуже добре жити. Я не знаю, що навіть казати про це село. Здоров'я міцного, любові, діточок побільше, аби ця традиція тривала, аби лише було більше народу. І всього-всього, не знаю, навіть що, миру головне. Аби в нас був мир, а решту все буде. А вже ближче до вечора всіх присутніх розважали зірки української естради. Одним словом, свято вдалося. В Ужгороді представили презентаційний фотоальбом про обласний центр. До колекції ввійшли 200 робіт 28 фотографів та аматорів. На полицях магазинів його поки ще не знайти. А от як відбирали світлини та яка з усього доробку стала обкладинкою, знає Тетяна Легаза. Архітектура, пейзажі, різні пори року, події та настрої. І, звісно, нікуди без міні-скульптурок Ужгорода. Біля 200 фотографій на різну тематику про головне місто Закарпаття надрукували у фотоальбомі. До нього увійшли роботи 28 фотографів, серед яких не тільки професіонали своєї справи, а й аматори. Самі ж світлини з об'єктивів не тільки фотокамер, а й мобільних телефонів. Координатори проекту отримали так багато фото, що наразі важко підрахувати їх загальну кількість. А от відбирали за принципом якості та цікавості. Часом доводилося і самим брати до рук фотоапарат і поповнювати колекцію. Ми умовно поділили всі роботи на 5 логічних таких розділів. Після того ми побачили, якийсь розділ більше, якийсь менше. Щось ми забирали, щось додавали. Це був такий досить цікавий творчий процес. Потім ми побачили, що чогось нам не вистачає. Тоді я брав камеру, йшов до знімав якісь моменти, якісь деталі. Потім ми ще шукали якісь роботи. Працювали над фотоальбомом понад півроку. І найголовніше, що хотіли передати представники робочої групи, це любов до свого міста. І мені здається, в цьому головна її суть. Це є такий символ любові до міста, символ любові до його вуличок, до його людей, до тих, хто йому створює кожен день. Одним із учасників фотографів є Андрій Черняхов. Він надіслав 40 фото, з них 5 надрукували. То я гуляв з собачкою і вирішив сфоткати. Це весна? Так. Це весна. А скільки років фотографії? Ці вже десь теж 3 роки. Теж ранку гуляв з собакою, десь 6 ранку.
Чоловік зізнається, що вирішив взяти участь у конкурсі, бо любить своє місто. І перш ніж надсилати фото, радився з дружиною. Каже, надзвичайно приємно, що саме одна з його робіт стала обкладинкою фотоальбому «Вечірній Ужгород». Цій світлині біля 3 років. Фотографія зроблена зимою 2014 року. Ми з жінкою гуляли вечором по городу. Попався красивий ракурс, кадр, та й вийшла дуже, дуже гарна фотографія. Є такі ностальгічні емоції, бо там в кадрі є будівля фізфаку. Я там навчався. Ну і дуже гарне світло було той час, чуть-чуть туманчик був. Основна ціль фотоальбому – показати сучасний Ужгород. Тут вже є світлини від реставрованого совиного гнізда та нові замкові сходи. Замовником альбому є міська рада Ужгорода. Тому наразі вирішують питання, як громадськість зможе ознайомитися з ним. Це такий презентаційний варіант, а ми зараз розглянемо можливість щодо заключення угоди з редакцією або з видавництвом, наприклад, «Патент» чи з видавництва «Закарпаття», чи з іншою організацією, яка зможе його випустити для того, щоб вже можна було його придбати в кіосках, в бібліотеках. Всього тираж фотоальбому нараховує 500 примірників. Після презентації по одному з них отримують і самі автори. Таким було останнє повідомлення 16 жовтня. Вже завтра дивіться про наступні події. Нова вулиця, урочисте відкриття, оновлення парку необхідно реконструювати. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. В студії працював Євгеній Пасічник. Зустрінемось в цій студії з вами вже завтра. Бувайте!